Всім привіт! Спільно з Tumi Volt, німецького товариства міжнародного співробітництва GIZ, ми вирішили започаткувати серію відеороликів про мобільність Львова. В кожному відео ми будемо розказувати про окремий вид транспорту, його переваги, недоліки, історію розвитку. І будемо це робити спільно з моєю колегою Мартою Пастух. Привіт! І сьогодні ми поговоримо про пішоходів. Це є такий вид пересування, який не потребує ніяких транспортних засобів. І народжуємося ми теж без ніяких транспортних засобів. І перше, що ми вчимося робити як діти, це, власне, ходити. І пішоходи – це є така, взагалі, група людей, яка не потребує ніякого посвідчення. І до неї належать абсолютно всі. І це є пріоритет номер один в нашому місті і в плані сталої мобільності. Про це дуже добре написано. Я насправді і сама дуже багато і часто ходжу пішки. І це зазвичай буває по центру набагато швидше, ніж їхати на якомусь транспортному засобі. І мені здається, що багато львів'ян робить так само. Я думаю, що кожен вже почав відчувати, що дійсно в центрі це найзручніший спосіб пересування. Тому пріоритизація пішохідного простору має бути у всьому. Ми, до речі, знаходимося на вулиці Руданської, яка ще декілька років тому була просто парковкою 15 автомобілів, і тут було абсолютно незручно ні проходити, ні стояти. І зараз, бачите, це стало пішохідним простором для того, щоб кожен міг тут перебувати з задоволенням. Є освітлення і лавочки, ну все, що треба для пішоходів, для приємного проведення часу. У кожного є своє уявлення про ідеальне місто, але є точки спільні для всіх. Це широкі хідники, це зручний громадський транспорт, це парки, сквери, місця для занять спортом. Ті місця, де хочеться перебувати і знаходитись. Я мав можливість пожити в різних містах України і народився в Криму, пожив в Києві, в Херсоні, в Луганській області, в місті Українка, зараз у Львові. І точно можу сказати, що кожне місто наповнено своїм колоритом, своїм шармом і має свій характер. Звісно, що сприйняття часу в кожного своє. І якщо для Львова 15-20 хвилин пройти пішки – це вже довго, і хочеться якось цей час скоротити, то в Києві 15-20 хвилин йти пішки до метро вважається нормою. Я насправді дуже люблю ходити пішки. Якщо є час, можна зайти в кав'ярню, щось купити смачненьке, солоденьке, в якісь магазинчики зайти. Можемо, до речі, зараз якраз випити кави. У мене є Zero Cup. А зробіть, будь ласка, мені, як звичайно, добрий день. Доброго дня, так, звичайно. Дуже класна ініціатива Zero Cup від Zero Waste Львів. І тепер можна, незважаючи на те, що карантин, і збільшилися всякі пластикові горнятка і паперові горнятка, тепер можна брати каву з собою і використовувати ось такий посуд, який потім мити в посудомийній машині. Майже кожного дня з роботи, з центру додому, по Личаківській вгору, йду пішки. Але, звичайно, якимись такими тихішими вулицями, як Лосінка. І це класно перезавантажує голову після робочого дня. Ну і теж такий мінімальний воркаут, бо треба йти вгору. А ти насправді любиш десь ходити пішки? Та, останнім часом теж для себе знайшов це як один з можливостей відпочити після важкого робочого дня, після завантаженої голови.
Мені додому дойти буквально 3,5 кілометри, і мінімум раз в тиждень я собі роблю такий прогулянковий день, коли йду на роботу пішки і повертаюсь так само. То ти знаходиш 10 тисяч кроків в день? Маєш браслет? Ну, в мене є смарт-годинник, та я їм користуюсь, і насправді 10 тисяч кроків, якщо є активний день по об'єктах реконструкції, то це дуже-дуже мало. Тому що зазвичай, якщо тільки пройтись по вулиці Степана Бандери, то там в один і іншу сторону, це 2 кілометри, ще такі проміжні пересування, це набагато більше виходить. А звісно, що якщо займатися міською бюрократією, то 10 тисяч не виходить. Рятує не знаходиш від кабінету до кабінету. Ні, рятує тільки прогулянка додому або навпаки. Ну, ти знаєш, мені хоч і той хвилин 40 додому, я все ж не завжди знаходжу 10 тисяч кроків, тому що мушу мотанути коло по району ввечері. Нічого собі, серйозно. О, дивися, це Корзо. Тут насправді був такий дуже великий літній майданчик. Я бачу, що цього року відвоювали пішоходи, нарешті хоч трошки тротуар. В цьому році декілька таких було закладів, де суттєво зменшили літні майданчики. Я думаю, що це правильна тенденція. Люди мають розуміти, що в принципі ці автомобілі – це як коробка від холодильника на кухні. Вони абсолютно не приносять нікому користь, та, але мусимо той компроміс знаходити. Ну і насправді їх тут десь всього-навсього 10 штук. А відчуття таке, що ми по парковці гуляємо, ні? Так, трохи так. До речі, не всі львів'яни знають, що площа Коліївщини – це найменша площа у Львові. І цього року почали нарешті реконструкцію цієї площі. Тут буде ще один класний громадський простір, безбар'єрний, з думкою про кожну людину, яка користується громадськими просторами. І дуже прикольний фонтанчик, така чаша, і з неї виливатиметься вода. Чекаю з нетерпінням. До речі, завжди люблю згадувати про нашу цінну бруківку. Бачите, її навіть заховали між майданчиком, закрили парканом для того, щоб ніхто не поцупив цю цінність і не вивіз в Австрію. І Франківськ теж. Ми, до речі, якраз дійшли до мура середньовічного Львова. Дуже цікаво уявити, як люди переміщувались тоді. Я би, напевно, була в такій довгій сукні з квіточками, з капелюшком. Та дефіляди по середньовічному Львову в довгих сукнях жінок – це було прекрасно. Це можна дуже часто зустріти на ілюстрації тодішнього Львова. І мені насправді цікаво, чи паркували карети так само на тротуарах в ті часи. Може, їх було не так багато, тому це не було такою проблемою. Для львів'ян впродовж століть піше пересування було єдиною можливою опцією. Звісно, що інколи доводилось побігати за батярами з спробою повернути свої речі. І взуття не було вже таким чистим, доводилось його частіше вичищати. Ну, то білі кроси собі так не купиш, як в Німеччині, де дуже все чистенько. Але насправді я рада, що зараз такий спортивний стиль досить присутній в людей, і що я не мушу ходити на підборах, оскільки ходити пішки по бруківці – це не завжди зручно, якщо ти на шпильках. Цікаво, коли з'явились тротуари і почали розділяти пішоходів і інші транспортні засоби. Якщо дивитись на старі фотографії, це десь було в кінці 19-го, на початку 20-го століття. А перед тим це всі були в одному, всі рухались в одному потоці – люди, коні, карети. З того часу багато що змінилося, але атмосфера насправді така ж зачаровуюча. І тому багато і туристів до нас приїжджають. Одне з таких класних проводжень часу, десь, коли ти турист, це, власне, є прогулянки містом. То чому ж нам не бути в нашому місті, так як туристи, і насолоджуватись прогулянками? Так, це дуже круто – бути туристом у власному місті, при тому, що не обов'язково брати магнітики і подарункову каву кожен раз з прогулянки. І ви можете просто уявити, що ці вузенькі вулички практично лишилися такі самі, принаймні по ширині точно, з тих часів, коли це було збудовано. Вже більше 100 років немає бричок і карет, але з'явилися інші види транспорту, та громадський транспорт, автобус, тролейбус, трамвай електричний і так далі. Це все суттєво навантажило місто, транспортну інфраструктуру. І тому ставиться серйозний виклик перед управлінням міста, як правильно балансувати розвиток всіх можливостей пересуватися.
Ну так, бо такі старі історичні будівлі ми ж не можемо просто так знести і побудувати широку дорогу. Але насправді вона нічого особливого і не змінить. Бо оцей міф, щоб додати ще одну полосу і все поїде, це насправді лише міф. Ми насправді про це поговоримо в одному з наступних роліків і розкажемо, чому це не спрацює. Сьогодні ми говоримо більше про пішохідний рух, і ми зараз якраз на площі Ринок. Вона сьогодні пішохідна, і важко уявити її інакше. Так. Буквально 15 років тому це було відкрито для автомобілів. Це була така собі величезна парковка в центрі міста, при тому безкоштовна парковка. І тоді міська рада вирішила закрити площу Ринок для автомобілів і ще 26 вулиць і площ. І тим самим створила перший прецедент у Львові, коли не можна доїхати до дверей на автомобілі. І простимулювала цим якраз пішохідний рух. І тому зараз ми бачимо, що часом може і вже аж забагато людей, але на площі Ринок проходять кожного дня дуже багато і львів'ян, і гостей міста. Ну, але насправді ви просто подивіться на це місце. Тут просто навіть хочеться просто сісти і відпочити. Сісти і сидіти. Подивіться, наскільки тут круто. Доброго дня вам. Добрий хотів день. Запитати, чи ви зі Львова? Так, зі Львова. А чи подобається вам взагалі гуляти пішки і то, що ця площа пішохідна, наприклад? О, ми обожнюємо пішки гуляти. Так? Так. Краще, ніж маршрутки. Набагато, свіже повітря, гарні люди. 100% це тільки за. Це дуже добре, що зробили пішохідний, тому що ми всі прекрасно знаємо, що в 1996 році Львів став архітектурним заповідником взяти під егіду ЮНЕСКО. Так. І ну зараз ще небагато людей, хоча ми так дивимося, правда? Коли в хороший, коли закінчиться той, тут буде стільки людей, що не буде де голці впасти. Коли я трохи проходжу пішки, я насправді стаю щасливішою, але не тільки я. В концепції скандинавських юге спілкування і прогулянка – це одні з важливих елементів. Ну і насправді, коли ми йдемо десь в центрі, коли це є десь 15 хвилин, це набагато якось цікавіше і органічніше, природніше, ніж якби ми йшли по Луганській. Тому що тут все цікавіше, ти можеш десь зупинити, щось зробити, що тобі потрібно на своєму шляху. І час, відповідно, проходить якось швидше і потрібніше, корисніше. Ну і насправді пішохідізація всього центру, та не тільки площі Ринок, створила купу можливостей для маленького бізнесу. Повідкривались крамнички, ресторанчики, кав'ярні. І дуже багато можливостей створено і для бізнесу, і для людей. Та так само останніми тенденціями є, коли перший поверх новобудов роблять виключно під комерцію. І це насправді зручно і людям, які ж мешкають в тих будинках, і створює можливість для малого та середнього бізнесу. І ми якраз бачимо, що коли є райони з панельками, там виростає багато мафів, якраз тому, що бракує оцього активного першого поверху. І добре, що до цього повертається, це бачать девелопери і розвивається місто таким чином, що всі перші поверхи мають якусь активну економічну складову. Ширина насправді теж має значення. І тому добре, коли є зручні широкі тротуари, для того, щоб можна було відповідно спілкуватись, коли ти кудись йдеш. Кілька років тому почали встановлювати теж такі антипаркувальні стовпчики для того, щоб хоча б могти було десь пройти, а не машини були запарковані на половині чи на всьому тротуарі. Ця ініціатива з'явилася якраз від активних мешканців, і дуже класно, що міська влада підхопила її, і зараз багато де власне облаштовують такі антипаркувальні стовпчики. Загалом розвиток пішохідної інфраструктури довго тривало, так в довгій перспективі впливає і на здоров'я. Всі стають здоровими. Але насправді антиприкладом такого комфортного міста для пішоходів є багато міст в Сполучених Штатах Америки. Завдяки от лінійній забудові, такому розтягнутому місту, це спровокувало те, що багато хто власне пересувається на автомобілях. Ну і звичайно, як наслідок цього є ожиріння, хвороби, серцево-судинні захворювання.
Сьогодні на реконструкціях вже починають використовуватися підняті тротуари, тобто підняті заїзди у бічні вулиці. От якраз ми зараз підходимо на вулиці Шевченка до одного такого, коли людина, рухаючись по хіднику, не відчуває різницю, що це є заїзд, і це про пріоритизацію людей. Також останніми проектами ми підходимо дуже ретельно до планування всієї структури вулиці. Про вулицю Шевченка, по якій ми зараз гуляємо, є окреме відео, де можна детально подивитися, чому так змінюється кількість смуг на під'їзді до центру, та? Як були обрані ці велодоріжки, ширина хідника і так далі. Та? Оце все можна детально подивитися у влозі про Шевченка, а тут, в принципі, це такий вже більш-менш стандарт. Та, коли є бетонна плитка 30x30, поводир для незрячих, один рівень, пониження на переходах, дрібна мозаїка на самому переході, слоти для паркування. Дуже круто, що у Львові останніми роками дуже серйозно розвивається пішохідна інфраструктура. Були окремі проекти, я знаю, що робили пониження перед переходами, також освітлювали пішохідні переходи для підвищення безпеки проходу людей через проїжджу частину. І також, бачите, нові проекти вже враховують більш сучасний досвід. Насправді для пішохідної інфраструктури не так багато треба. Як ти вже згадував, такі елементи безпеки, як освітлення, також озеленення для того, щоб було комфортно іти і не палило сонце, от як нас зараз. Як зараз, так. І, до речі, не знаю, чи багато львів'ян знають, але зараз лунки для дерев і взагалі травники роблять в один рівень, або й навіть трошки нижче за саму пішохідну частину, за тротуар, оскільки, якщо робити навпаки, то коли йде дощ, відповідно, тротуар замулюється, стає брудним, і це справляє теж своє якесь негативне враження на взуття. Так, сьогодні не тільки йдеться про вулиці, а також в парках помалу наводять лад, і маленькі транзитні зони об'єднуються в зелені зв'язки. Ми, до речі, з Мартою записували окремий влог, посилання дамо в описі, як ми плануємо це об'єднувати. І в цьому році, думаю, що вже почнуться роботи на одній з ділянок, і можна буде відчути, наскільки це цікаво для людей, наскільки це користується попитом. І сподіваємося, що це взагалі стане така велика мережа маршрутів зелених, таких комфортних, зручним по цілому місту. І наостанок хочеться сказати, що пішоходи – це не якась окрема каста, а це кожен з нас. Принаймні, невеликі відстані ми долаємо без транспортних засобів. І нам хочеться зробити, щоб це було приємно і комфортно. І щоб ви збільшували цю відстань кожен день не для кількості кроків на вашому браслеті, а тому, що це круто і приємно. І взагалі бути на свіжому повітрі корисно для здоров'я. І щасливі пішоходи – це щасливе місто. Це перевірене правило, ми хочемо також реалізовувати у Львові. Зараз дуже все швидко проходить, ми маємо багато роботи. І тому одна з таких небагатьох моментів, коли ми можемо спокійно провести час наодинці з собою, це якраз і є прогулянка. Тому давайте проводити більше часу на дворі і прогулюватись, бо це Львів – чарівний, комфортний, мобільний.